До сьогоднішнього дня я був за камерою, тепер я тут, побачимо, що з цього вийде. Це ж треба було знімати прямо біля... Яке обрати оздоблення для вхідних дверей? Да, я був дуже сконцентрований, щоб... Хорошо. Але це філософське питання, чи взагалі варто цим займатися? І відповідь – ні. Да. Але це більш естетичний, ніж практичний варіант. Одна тільки така панель, в залежності від породи дерева, може коштувати від $1000. Тут без сюрпризів. Все. Навіть більше того, одного разу і у нас замовили двері під 90, але є і інші варіанти. Бо як такі двері будуть мати оздоблення, як в житловому будинку, це буде дивно. На сьогоднішній день, принаймні на території України, більш ніхто не може запропонувати подібного. Та ми на цьому не збираємось зупинятись. Як... Вербай. Я не уверен, стопа это, да.